Найбільш ненависна постать в історії. Його смерті прагнуть мільйони. Можливо, найбільший лиходій у світі. Кілька людей спробують покласти край правлінню терору. У цього плану були чудові шанси на успіх. Від приходу нацистів до влади до останніх днів Третього Рейху було скоєно щонайменше 42 замахи на життя Адольфа Гітлера. А від самого початку це було самогубство. Ким були потенційні убивці? У нього були сталеві нерви. Якими були їхні методи? Чому усі їхні спроби були провальними? Ми відстежимо кожен крок. Гітлер стояв десь тут. Випробуємо зброю. Вогонь! І відкриємо нову інформацію про ці відчайдушні спроби змінити хід історії. 42 способи вбити Гітлера. Листопад 1923-го, 5 років після закінчення Першої світової війни, Німеччина потерпає від наслідків принизливої поразки. Величезний воєнний борг створює гіперінфляцію. Ціна хлібини сягає 400 мільярдів марок. Німцям потрібне відчуття гордості. Їх багато років принижували. А це дуже гордий народ. Вони чекали людину, яка зробить Німеччину нацією поміж націю. У велелюдній мюнхенській пивниці пролунали постріли в повітря. На очах ошокованих місцевих лідерів молодий Адольф Гітлер проголошує початок національної революції. Пивний путч 23-го року був невдалою і погано продуманою спробою державного перевороту. Наступного ранку Гітлер виводить 2000 озброєних нацистів на вулиці Мюнхена. Біля будівлі Баварського міністерства оборони по них відкривають вогонь. Цього разу стріляє поліція Мюнхена, а не змовники. В результаті перестрілки 16 нацистських революціонерів вбито. Гітлера заарештовують. Його невдала спроба захопити владу дістала назву «Пивний путч» або «Повстання 23-го року». Якби у 23-му році під час пивного путчу Гітлер загинув, він би залишився на задвірках історії. У 1924-му Гітлер виходить на волю, поставивши перед собою мету. Він вважав себе спасителем Німеччини, якого провидіння береже заради її блага. На початку 30-х років 42-річний Гітлер бере участь у президентських виборах. Він проповідує расову та ідеологічну нетерпимість, виступаючи проти капіталістів, комуністів і неарійців. Називає євреїв хворобою, яка має бути знищена. Багато людей мають причини ненавидіти Гітлера. Дехто вважає, що вбивство – це єдиний вихід. Бути Гітлером небезпечно. А якщо ти все життя поводишся як професійний негідник, не дивуйся, що хтось захоче твоєї смерті. Сміливості першим спробам не бракувало, та їхній грубий підхід зводив на нівець усі шанси на успіх. Перший замах стався у березні 32-го. Гітлер їздить країною, виступаючи перед величезними натовпами. Він легка мішень для нападу. Група невідомих обстрілює його потяг у передмісті Мюнхена. Гітлер неушкоджений, та це лише початок. У червні він ледве рятується від другого замаху, озброєної засідки поблизу Штральзунда. Через місяць він відбувся подряпаною під час третього замаху, коли його машину обстріляли у Нюрнбергу. У січні 33-го Гітлер стає канцлером Німеччини, і з посиленням його влади зростає і кількість замахів на його життя.
Впродовж наступних 5 років на нього нападають щонайменше 16 разів. Якось Гітлеру дарують букет із замаскованим розпилювачем отрути. Іншого разу йому намагаються подарувати авторучку з вибухівкою. У Німеччині Гітлер – один з найпопулярніших діячів. Тим часом в решті світу його ненавидять і бояться. У цьому сенсі він був мішенню номер один для будь-якого вбивці того часу. Проте популярність Гітлера дає йому оманливе відчуття безпеки. За 5 років його режиму його охорона лишається відносно простою. Але це зміниться. Двадцятий замах покаже Гітлеру, що його переслідувачі стають рішучішими. Мюнхен, листопад 1938-го. Гітлер бере участь у щорічному параді, присвяченому невдалому нацистському повстанню 23-го року. Це одна з найважливіших дат у календарі нацистів. Щоб подивитися на парад, на вулиці виходять тисячі людей. На узбіччі причаївся самотній стрілець в очікуванні своєї жертви. 22-річний Моріс Баво був найменше схожий на вбивцю. Він щойно вступив до французької семінарії, коли вирішує вбити Гітлера. У декого Гітлер асоціювався з Антихристом. Схоже, що Баво керувала саме релігійні міркування. Баво купує напівавтоматичний шмайсер 6.35 і тренується стріляти у лісах неподалік від Мюнхена. Потім він вистежує свою мішень. Для всіх потенційних убивць Гітлера головну проблему становило питання доступу. Парад був найкращою нагодою. Вранці перед парадом Баво знаходить місце у першому ряду людей поруч із церквою Святого Духу. Перш ніж пропустити, кожного глядача обшукували щонайменше раз або навіть двічі. Парад рухався у західному напрямку вулицею Таль до Маріенплац. Баво планує застрелити Гітлера, коли колона проходитиме повз нього. Але якими були шанси, що Баво зможе це зробити? Роджер Моргаус, автор книжки «Убити Гітлера», яка докладно розповідає про різні замахи на нього. Історик Джон Грешем, експерт зі зброї та безпеки перших осіб. Тут парад проходив під арками і спускався вулицею. Моргаус і Грешем відтворюють шлях параду Гітлера, щоб визначити, наскільки життєздатним був план Баво. Ось це місце, Джон. Церква Святого Духу. Десь тут мав стояти Баво. Спершу вони мають визначити відстань між Баво та Гітлером, коли парад буде проходити повз Баво. Роджере, якою була відстань між ними? Думаю, Гітлер ішов десь тут. А це близько 7.5 метрів. Малокаліберні пістолети, такі як шмайсер, створені для стрільби з близької відстані. Чи міг би влучити у ціль з відстані 7.5 метрів? Це шмайсер калібру 6.35 мм. Експерт зі зброї Грег Мартін керує одним з найбільших у світі аукціонних домів антикварної зброї. Я розумію, чому Баво обрав цей пістолет. Він поміщається в долоню, тож ніхто й не помітить. Мартін проводить тест для визначення прицільності шмайсера з відстані 7.5 метрів. Моя мета – дістати пістолет. І не цілячись довго визначити загальний напрямок і вистрілити, будучи впевненим, що я влучу. Постріли невлучні, але похибку можна пояснити. Пістолет стріляє вгору зі зміщенням вліво. Це можна компенсувати, цілячись нижче і праворуч. Врахувавши це, Мартін влучає точно у ціль.
Він цілком міг влучити в людину з відстані 7,5 милі. Та навіть якщо Баво міг влучити, чи здатна куля калібру 6,35 мм вбити людину? Шмайсер, який обрав Баво, не дуже підходить для цієї справи. Куля маленька, кругла. Вона не має достатньої пробивної сили. Це слабенький пістолет. Мартін використовує куб із балістичним гелем як модель людського тіла. Сорочка, майка і шерстяна шинель імітують одяг, який був на Гітлері під час параду. Сорочка, як у Клайда Берроу. Є кілька великих отворів. Це означає, що Гітлер міг дістати кілька серйозних поранень. Схоже, що навіть із відстані 7,5 метрів Шмайсер Баво мав достатню пробивну силу. Отвори наскрізні. Отже, куля пройшла крізь шинель, сорочку, майку, тіло і вийшла з іншого боку. Учасники маршу наближаються, і Баво стискає Шмайсер. Якщо він натисне на гачок, Гітлер помре. У натовпі запанувала тиша. Усі чекали Гітлера, затамувавши подих. Та ошалілий натовп руйнує плани Баво. З появою Гітлера вгору піднявся ліс рук, щоб привітати фюрера. Вони затулили його від Баво. Момент було втрачено. Очевидно, він умів переслідувати. Але його здібності кілера викликають сумнів. Навряд чи в нього був інстинкт убивця. Коли Баво повертається у Францію, його ловлять на проїзді без квитка. Гестапо знаходить пістолет і карту Мюнхена. Він, мабуть, розколовся за кілька годин. Йому забракло сміливості перед тортурами. А в Гестапо способи катування були найрізноманітніші. Баво визнали винним у замаху на життя державного діяча і засудили до страти на гільйотині. Гітлер усвідомлює, яким небезпечним був останній замах. Він заявляє, що його порятунок був результатом божественного втручання. Він вважав себе спасителем Німеччини, якого провидіння береже заради її блага. Замах Баво доводить, що Гітлеру небезпечно брати участь у таких масових заходах. Після 38-го року щорічний парад у Мюнхені було скасовано. Але вже наступного року ще один потенційний убивця зуміє обійти охорону Гітлера. Цього разу зброя спрацює згідно з планом. Тим часом, як агресія Гітлера посилюється, замахи на його життя стають більш прицільними. У березні 39-го року Гітлер анексує Австрію. Німецькі війська окупують Чехословаччину, погрожуючи воєнними діями. Переважна більшість населення Німеччини схвалювалася. Гітлер повернув історичні німецькі землі. Але були й ті, хто вважав це тривожним передвістям майбутніх подій. Одним із цих небагатьох був 36-річний німецький тесля Георг Ельзер. Побоюючи, що нацисти ведуть країну до катастрофічної війни, він вирішує, що Гітлера треба зупинити. Він одинак, який не має потреби ділитися таємницями з іншими людьми. І це допомогло йому реалізувати його замах. 21-й замах станеться під час тієї самої щорічної події, на якій за рік до того хотів скоїти замах Баво. Ельзер планує вбити Гітлера, коли той буде виголошувати промову перед своїми головними прибічниками.
Його зброя – саморобна годинникова бомба. Він досвідчений механік і Тесля. Він розуміє роботу механізмів. Тож, коли настає час спланувати замах на Гітлера, він робить це з неймовірним розрахунком. Наче від природи був ідеальним убивцем. Гітлер мав виголосити промову у великій мюнхенській пивниці «Бюргерброй». Ельзер планує сховати бомбу в колоні за трибуною, за якою виступатиме Гітлер. План Ельзера був дуже ризикований. Будь-яка спроба замаху на життя Гітлера фактично межувала з самогубством. Протягом осені 1939-го Ельзер таємно проникає у пивницю після закриття. Щоночі він працює сам у пітьмі, вирізблюючи нішу для бомби. У нього були сталеві нерви. Він був неймовірно сміливим. Щоранку перед відкриттям Ельзер акуратно повертає на місце дерев'яну панель, прибирає за собою і виходить через чорний хід. Ельзер планував бути у Швейцарії на момент вибуху. Для цього йому був потрібен спеціальний таймер, який можна поставити за кілька днів. Він створює пристрій, що складається з двох годинникових механізмів, які дозволяють активувати бомбу через 124 години. Він ховає таймер у пробкову коробку, щоб заглушити цокання. Створений таймер – це диво. Навіть сьогодні його вважали б витвором мистецтва. Навіть якщо таймер спрацює ідеально, чи вистачить бомбі Ельзера потужності, щоб убити Гітлера? Шукаючи відповідь, письменник Роджер Моргаус і експерт зі зброї Джон Грешем їдуть у Берлін, у Національний архів Німеччини. Тут серед державних документів нацистської епохи вони знаходять свідчення, які проливають нове світло на задум Ельзера. Перед нами гестапівські протоколи допиту Ельзера. Нам відомо, що він прибув у місто з 50 кілограмами вибухових речовин. Маючи стільки вибухівки, він міг створити бомбу максимальної руйнівної сили. Після двох місяців кропіткої праці Ельзер закінчує встановлювати бомбу в колоні. Увечері 5 листопада 39-го року він ставить таймер на три ночі вперед на опів на 10 вечора посередині промови Гітлера. Поки його годинникова бомба відраховує години, Ельзер їде у Швейцарію. Люди Гітлера мали передбачити, що хтось захоче вбити їхнього лідера. Вони мали добре все обшукати, міркуючи, куди б я підклав бомбу, якби хотів. Вони не шукали. 8 листопада 1939 року. Гітлер стоїть за трибуною перед зібранням із 3 тисяч своїх прихильників. У колоні за цим нацистським прапором цокає бомба Ельзера. Та останньої хвилини Гітлер змінює свій графік, почавши промову о 8, а не о 9. Ельзер поставив таймер на 9.20 із запізненням на годину і 20 хвилин. Питання в тому, чи триватиме промова Гітлера достатньо довго. Майже всю промову Гітлер критикував британців, звинувачуючи їх у некомпетентності і нездарності. Промова триває близько години. Потім Гітлер негайно вирушає на вокзал. За 13 хвилин вибухає бомба Ельзера відповідно до плану. Разом із колоною обвалився балкон і стеля. Трибуну і перший ряд було вщент знищено. З близько сотні людей, які лишалися в залі, більше 60 дістали поранення, а 8 загинуло. Якби Гітлер виголосив звичайну тригодинну промову, він би майже напевно загинув. Через кілька хвилин після вибуху Ельзера затримали на швейцарському кордоні.
Німецькі прикордонники знайшли у нього інструменти, ескізи бомби і листівку із зображенням пивниці. Зрештою, він зізнався. Підозрюю, він страшенно пишався тим, що майже досягнув мети. Ельзера відправляють у концтабір Дахау, де пізніше страчують. Якби того вечора Гітлер не поїхав раніше, мільйони життів могли бути врятовані. Якби у 39-му Гітлер загинув, навряд чи стався б Голокост. Навряд чи відбулася б Друга світова, принаймні у тому вигляді. Мільйони людей не загинули б, якби бомба Ельзера вибухнула раніше. Замах Ельзера став тривожним сигналом для гітлерівських служб безпеки. Відтепер перед усіма публічними заходами відбувалися попереджувальні арешти. Також було посилено державний контроль за продажем вибухових речовин. Але такі одинаки, як Ельзер, були не єдиною загрозою. Наміри звести плани Гітлера на нівець з'являються у його офіцерів. Вересня 39-го року Німеччина вторглася у Польщу. Окупація була блискавичною. Варшава, здається, протягом кількох тижнів. На території встановили надзвичайно жорсткий режим. Польщу було розділено. За кривий погляд на німця одразу розстрілювали. Загинуло мільйони людей. Польське підпілля готує удар у відповідь. На початку жовтня вони здійснюють 22-й замах на життя Гітлера. Поляки закладають 500 кілограмів тротилу на шляху гітлерівської екскурсії, окупованою Варшавою. Та коли автомобіль Гітлера проїжджає повз місце засідки, динаміт незбагненним чином не вибухає. Відчайдушний напад на потяг Гітлера через більше ніж 2 роки також провалився. Гітлер усвідомлює, що Польща для нього дуже небезпечна, що там у нього безліч ворогів. Після завоювання Польщі Гітлер починає масоване вторгнення у Радянський Союз. Німецький натиск пробиває радянську оборону, цілі армії потрапляють у полон. Відкрита агресія Гітлера розпалює прагнення Сталіна вбити свого головного ворога. Радянський Союз планує щонайменше 3 замахи на убивство Гітлера. До 26-го замаху залучили німецьку акторку Ольгу Чехову. Коли до радянських спецслужб дійшли чутки, що в Чехової з Гітлером роман, акторку російського походження примусили познайомити Гітлера з кількома убивцями під прикриттям. Це один з найбезглуздіших планів убити Гітлера. Насправді, жодного серйозного зв'язку в нього з Чеховою не було. Це не могло спрацювати. Як і у Польщі та Радянського Союзу, у Великої Британії був власний план, відомий як операція «Фокслі». Нещодавно розсекречені документи свідчать, що англійські снайпери мали застрелити фюрера в його альпійській резиденції. Але англійці скасували операцію, побоюючись наслідків. Цілком можливо, що німці вважали б Гітлера мучеником. З посиленням воєнних дій охорона Гітлера зводить ризик замаху до мінімуму. Публічні виступи суворо контролюються, а контакти Гітлера обмежуються до невеликого кола довірених нацистів і військових радників. Насправді, уже весною 43-го року серйозну небезпеку для Гітлера могло становити лише його оточення. Полковник Геннінг фон Трескоф, німецький офіцер з блискучою військовою кар'єрою. У молодості він солдатом пройшов Першу світову і був нагороджений Залізним Хрестом. Відряджений до штабу армії неподалік від Східного фронту, полковник бачив на власні очі звірства нацистського геноциду. Знищувалися цілі села. Нацисти зганяли тисячі євреїв і розстрілювали їх у ямах. І це його дуже обурило. Переконаний в тому, що Гітлера потрібно зупинити, Трескоф збирає коаліцію однодумців.
Багато змовників вірили в доблесть німецької армії, вважаючи, що Гітлер і нацисти плюндрують її честь, зокрема своїми звірствами, які вони чинять на Східному фронті. У березні 43-го року Гітлер оголошує про намір відвідати воєнну базу у Смоленську, де перебуває Тресков. Тресков скористався цією нагодою, щоб здійснити 28-й замах на життя Гітлера. Він планує підірвати його літак у небі за допомогою бомби уповільненої дії. Цей замах був чудово продуманий і мав усі шанси на успіх. Звісно, бомба мала бути невеликою, треба було лише вивести з ладу літак. За допомогою лейтенанта Фабіана фон Шлабрендорфа Тресков створює саморобну бомбу. Він використовує 4 трофейні магнітні міни, які англійці використовували для підриву залізниць на мостах. Кожна міна з пластичною вибухівкою була оснащена британським капсульним детонатором номер 10. Це мідна трубка завдовжки 12 сантиметрів, всередині якої міститься капсуль, пускова пружина і скляна ампула із хлоридом міді. Пристрій активується шляхом стиснення трубки і розриву ампули. Хлорид міді роз'їдає сталевий дріт, і пружина вдаряє по капсулю. Тресков мав півгодинний детонатор. Вибух призвів би до авіакатастрофи і загибелі всіх пасажирів літака. Головна проблема, як передати бомбу на борт персонального літака Гітлера. Але Тресков мав план. Він ховає бомбу у подарунковій коробці з коньяком. Вранці 13 березня 43-го року Гітлер прибуває на військову базу у Смоленську. Тресков страшенно нервується. Після зустрічі з фюрером Тресков просить полковника Бранта, члена гітлерівського оточення, передати невеликий подарунок своєму другу з вищого командування. А вони мали перевіряти кожен предмет, що заносили чи виносили з літака. Після обіду Шлабрендорф активує півгодинний детонатор і приєднується до Трескова на аеродромі. Поки Брант готується до посадки, Шлабрендорф дає йому коробку з коньяком. За мить літак Гітлера зникає за хмарами. Певно, в ту мить Тресков уже вважав Гітлера покійником. Менше ніж за 2 години після вильоту літак Гітлера здійснив успішну посадку. Тресков відправляє Шлабрендорфа по коробку з бомбою. Під час огляду з'ясовується, що детонатор просто не спрацював. Очевидно, багажне відділення не було герметичним і не опалювалося. Там було холодно, а такі детонатори чутливі до низьких температур. Полковник Тресков і німецький рух опору не втрачають надії вбити Гітлера. Через тиждень після провалу вони отримують ще один шанс. Для Трескова це було дуже важливо. Попередній провал не зупинив його. Він навіть додав йому рішучості. Тресков дізнається, що Гітлер має відвідати виставку трофейного радянського озброєння в арсеналі Цойгаус у Берліні. Екскурсію вестиме один із його однодумців, полковник Рудольф фон Герсдорф. Це була відчайдушна спроба. Нагод у них було обмаль, тож вони використовували будь-який шанс. Герсдорф зняв вибухівку з коньячної бомби і оснастив її 10-хвилинним детонатором. Найважче було встановити бомбу на відстані небезпечній для Гітлера. Письменник Роджер Моргаус і експерт з безпеки Джон Грешем їдуть у Цойгаус у Берлін. Вони хочуть на власні очі побачити проблему, з якою стикнувся Герсдорф. Парадні сходи було знято. Тут стояв Гітлер. Решта будівлі не змінилася із 43-го року.
Це права частина залу. Згори величезний балкон, з обох боків круті парадні сходи. Сходи доходили сюди. А тут мала стояти кафедра, за якою виступав Гітлер. Отут. Спочатку Герцдорф планує встановити бомбу тут, а всередині кафедри Гітлера. Але тут він стикнувся з новою проблемою. Після замаху Ельзера заходи безпеки було посилено. І кафедру мали обов'язково перевіряти. Він не міг підкласти туди бомбу непомітно. До того ж, площа зали величезна. Враховуючи, що вибухівки було всього 200 грамів, убити Гітлера можна було хіба що з близької відстані. Полковник Герцдорф вирішує, що вихід у нього лише один. Він має сховати бомбу в кишені власної шинелі і, ставши поруч із Гітлером, підірвати її. Якщо план спрацює, він стане першим смертником в історії. Березня 43-го року. Німецька армія зазнає першої поразки під Сталінградом. Тим часом німецький опір планує 29-й замах на життя Адольфа Гітлера. Фюрер планує відвідати виставку трофейної радянської зброї у Цойхгаузі у Берліні. Екскурсовод Гітлера Рудольф фон Герцдорф ховає в кишені годинникову бомбу. Підірвати себе ідея на диво хороша, адже такого ніхто не чекав. У німецькій ментальності немає традиції жертвувати власним життям. Те, що хтось може пожертвувати життям, щоб убити Гітлера, такого не міг собі уявити ніхто. Після першої години дня Гітлер звертається до старших офіцерів і високопоставлених нацистів. Після виступу Герцдорф вітає фюрера і активує бомбу в кишені. Можна лише здогадуватися, які думки вирували в його голові. Думаю, він відчував, що виконує місію зі звільнення Німеччини від терору. На виставці Герцдорф тримається на максимально близькій відстані від Гітлера. Запланована тривалість екскурсії 1.5 години. Але Гітлер неуважний. За якихось кілька хвилин він зникає у бічних дверях. Можливо, Гітлер відчув тривожність Герцдорфа, його нервозність. Було важко зберігати спокій, знаючи, що за 10 хвилин він вибухне. Коли Гітлер пішов, Герцдорф біжить знешкоджувати бомбу. Хоч обидві спроби були невдалими, німецький опір не відступає. До весни 44-го року офіцери Гітлера здійснять щонайменше 4 спроби застрелити його, 6 підірвати і одну влаштувати нещасний випадок. 6 червня 44-го року 150-тисячна армія союзників висаджується на узбережжі Нормандії та міцно закріплюється в Західній Європі. До осені вона звільняє Париж, і союзники беруть курс на Німеччину. Тим часом нацистські табори смерті, такі як Аушвіц, працюють на максимальній потужності. На зміну сподіванням зупинити Гітлера приходить відчай. Учасники опору розуміють, що наближається катастрофа. Відчайдушно намагаються вберегти Німеччину. Вони сподіваються, що вбивство Адольфа Гітлера поможе їм домовитися з західними союзниками. Літо 44-го року. Полковник Клаус фон Штауфенберг – блискучий молодий офіцер з бездоганною репутацією. Він одним із перших приєднався до нацистів. Але жорстокість режиму переконує його в тому, що Гітлера необхідно вбити. Він один з тих, кого вжахнули події Голокосту на Східному фронті.
За рік до того, як Штауфенберг мало не загинув у Північній Африці, він втратив око, праву руку і два пальці на лівій руці, але навчився чітко бачити мету. Штауфенберг дістав серйозні поранення в Північній Африці в 43-му. Він не думав, що виживе, але все ж таки повернувся в Берлін уже інвалідом. Можливо, він вирішив, що вижив не просто так, що доля подарувала йому час заради якихось досяг. Штауфенбергу доручили командувати операцією «Валькірія» – планом німецької армії з дотримання порядку і захисту головних об'єктів в разі заворушень в Україні. Штауфенберг міг використати «Валькірію» заради власної користі для стабілізації ситуації в країні після вдалого перевороту. Це ідеальний спосіб захопити владу в Німеччині після вбивства Гітлера. Вони мали людей, вони мали плани. Він був свого роду агентом в рамках затвердженого плану. Штауфенберг матиме чудову нагоду. Його обов'язок – регулярно відвідувати наради з участю фюрера. Оскільки Штауфенберг мав доступ до Гітлера, саме його спроба мала бути успішною. 20 липня 44-го року Штауфенберга викликають на нараду до Вовчого Лігва, головного штабу Гітлера у Східній Прусії. Тут Штауфенберг здійснить 41-й замах на життя Гітлера. Вовче лігво – це комплекс площею 5 квадратних кілометрів, що складався з трьох зон. Кожна мала контрольно-пропускні пункти і була огороджена колючим дротом. Зовнішній периметр був оточений мінними полями і постами протиповітряної оборони. Внутрішня зона, де перебував Гітлер, включала кілька службових будівель і масивних бетонних бункерів. Товщина стін особистого бункера Гітлера була більша, ніж 5 метрів. Гітлер почувається в абсолютній безпеці. Але його відчуття безпеки було оманливим. Штауфенберг проносить у комплекс 2 кілограми пластичної вибухівки. Система безпеки у Вовчому лігві була неймовірною. Вона була зосереджена на кількох конкретних загрозах – атаці з повітря, бомбардуванні, раптовому нападі. Та попри всі свої позитивні якості, вона не гарантувала захисту від людей з оточення Гітлера. Якщо їм довіряють, якщо вони можуть пронести зброю всередину комплексу, вони справді можуть його вбити. За кілька хвилин до зустрічі з Гітлером Штауфенберг і його ад'ютант активують перший детонатор і ховають у портфель. Активувати другий їм завадив стук у двері. Штауфенберга терміново викликають у конференц-зал. Він хапає портфель і виходить, залишивши другий заряд вибухівки за дверима. Детонатори, які використовував Штауфенберг, мали півгодинний заряд. Але стояла спека і була висока вологість. За таких умов детонатор міг спрацювати раніше. Він ніс бомбу, яка могла вибухнути будь-якої миті. Коли Штауфенберг зайшов, нарада була в розпалі. Він стає поруч із Гітлером і ставить портфель на підлогу. За кілька секунд він, вибачившись, виходить. Нарада триває, а тим часом поруч із фюрером стоїть кілограмова бомба. До вибуху лишаються лічені секунди. Коли дим розсіюється, Штауфенберг негайно вирушає у Берлін, щоб взяти участь у державному перевороті. Він спостерігав за вибухом з невеликої відстані і був впевнений, що ніхто з присутніх не вижив.
Внаслідок вибуху було вибито шибки, зруйновано частину стін і підлогу. Стіл розлетівся на друзки, а гіпсова стеля обвалилася. З 20 присутніх четверо загинули, але Гітлер відбувся відносно легкими ушкодженнями. Після цього він стверджує, що знову врятувався завдяки втручанню провидіння. А він каже своєму лікарю: «Я безсмертний, мене не можна вбити». Якщо це не доля, чому Гітлер зумів вижити після цього потужного вибуху? Роджер Моргаус і Джон Грешем їдуть на північний схід Польщі, щоб побачити вовче лігво на власні очі. Це чудова робота. Вони думають, що ці руїни допоможуть їм зрозуміти, чому бомба Штауфенберга не вбила Гітлера. Це бункер Гітлера. Ходімо. Дивовижно. Це все, що лишилося від колись неприступного комплексу. Під час відступу у 45-му році німецька армія підірвала ці будівлі. Після 60 років тут немає і сліду іржі. Цю фотографію будівлі для нарад було зроблено 20 липня 44-го року, одразу після вибуху. Зараз це місце має такий вигляд. Будівля велика і міцна. Не та біла будівля, яку описують у деяких документах. Очевидно, це був дах. Бетонний дах завалився, і зараз він на рівні землі. Конференц-зал Гітлера похований під його уламками. Мабуть, це було тут. Наші експерти вважають, що вони визначили місце, де вибухнула бомба Штауфенберга. Це під ними. Мабуть, ми стоїмо на місці, де вибухнула бомба. Гітлер стояв десь тут, за кілька кроків звідси, на глибині 2 метрів. Саме тут він стояв, коли бомба вибухнула. Моргаус і Грешем визначають розміри і планування будівлі. Що у нас там? 1.70 м. Ясно. Важливо те, що будівля дуже міцна. Вибух пом'якшили вікна. Добре. Використовуючи зібрані на місці дані, оригінальні фотографії та інформацію з протоколу Гестапо, вони створюють точну комп'ютерну модель конференц-залу. Отак присутні стояли в кімнаті. Гітлер вивчав карту, схилившись над столом. На думку Моргауза, бомба стояла з зовнішнього боку ніжки стола. Комп'ютерна модель показує, що стіл міг захистити Гітлера від вибуху як щит. Він був закритий масивною ніжкою стола. Отже, стіл виконав роль бронежилета і забезпечив на диво гарний захист як верхньої частини тулуба, так і ніг. Але що було б, якби Штауфенберг підклав потужнішу бомбу? Адже він проніс у вовче лігво 2 кілограми вибухівки. Штауфенберг використав тільки половину вибухівки. Так, якби він встиг покласти в портфель другий заряд, вибух був би вдвічі потужніший. Чи подвійного вибуху було б досить, щоб убити Гітлера? Джон Грешем повертається у США, аби відтворити вибух у вовчому лігві. 6 метрів на південь. Цього разу буде використано обидва заряди вибухівки. Грешем позначає точні розміри конференц-залу у вовчому лігві. Той кут має дивитися сюди, на цей камінь. Обережно ставимо. Цей 2-метровий стіл імітуватиме торець стола, біля якого стояв Гітлер, коли вибухнула бомба. Чудово. Ці 2 манекени зі скловолокна імітують офіцерів, які стояли між Гітлером і бомбою. Спеціально розроблений анатомічний манекен замінить Гітлера. Манекен наповнюють драглистою рідиною, у нашому випадку розсталим морозивом. Це для імітації крові та щоб збільшити вагу. Медик Джим Моррісі огляне манекен Гітлера після вибуху і визначить, чи його поранення були б смертельними.
Судячи зі щільності пластику і рідини всередині, ми отримаємо чітке уявлення про те, що станеться з людиною в результаті вибуху. Колишній підривник ФБР Френк Дойл відтворює бомбу Штауфенберга, використовуючи кілограм пластичної вибухівки С-4. Саме така бомба вибухнула 20 липня у конференц-залі. Правильно? Але що було б, якби Штауфенберг підірвав обидва заряди? Дойл додає у портфель ще один кілограм С-4. Тепер у нас подвійний заряд. Це буде справді потужна бомба. Вибух буде дуже сильним. Бомбу підключають до електронного детонатора і встановлюють за ніжкою стола. 6 дистанційних камер будуть записувати кожну деталь вибуху. Коли все готово, команда від'їжджає на відстань 140 метрів від зони вибуху. Камери працюють. Вогонь! Вогонь! Думаю, вибухівки було достатньо. Вибух розніс масивний стіл надруски. Гітлера засипало дерев'яною стружкою і відкинуло більш ніж на 4 метри. Це тому, що додали більше вибухівки. Після вибуху майданчик нагадує поле бою. Гітлер сильно постраждав. Вибуховою хвилею йому пробило легені. А він втратив багато рідини. Він стікає. Так, дозвольте перевернути його. Глянемо, що позаду. Нічого собі, так. Скрізь пробоїни. І у верхній частині стегна. Це явно смертельні поранення. Ноги розірвало. У верхній частині тулуба значні множинні пробоїни. В такому стані шансів вижити у нього не було. Експеримент довів, що за допомогою подвійної бомби Штауфенберг міг убити Гітлера. Та навіть якби Штауфенберг досягнув мети, чи змінило б це хід історії? Було надто пізно. На той момент зупинити війну було неможливо. До липня 44-го року Німеччина зайшла вже надто далеко. У Гітлера знайшлися б наступки. Перспектива союзу Гіммлера, Бормана і Геббельса була не менша. Після невдалого замаху Штауфенберга переворот зірвався, а змовників заарештували. Вночі його схопили у Берліні і розстріляли. Весна 45-го року – останні дні Третього Рейху. Союзні війська пробивалися до Берліна, і Гітлер наказує зруйнувати німецьку інфраструктуру, залишивши ворогу тільки випалену землю. Гітлер хотів воювати до останнього патрона. Хотів мати впевненість, що ворогам і каменя на камені не лишиться. А він хотів повністю зруйнувати всю Німеччину. Міністр озброєнь Альберт Шпеєр, довірена особа з гітлерівського оточення, був обурений політикою руйнування. Він повстає проти фюрера і планує 42-й останній з відомих нам замахів. Шпеєр вирішує закачати отруйний газ у берлінський бункер Гітлера через вентиляційні шахти та зрештою відмовляється від свого плану, бо він був надто відданим фюреру. Через харизму Гітлера Шпеєр не міг піти проти нього. Берлін. 30 квітня 45-го року. Коли радянська артилерія підходить до стін Рейхканцелярії, Гітлер спускається у свій бункер на глибині 7,5 метрів під землею. Після того, як його дружина Єва Браун приймає смертельну дозу ціаніду, Гітлер робить те, що не вдалося щонайменше 42 потенційним убивцям. Він приставляє до скроні свій вальтер калібру 7,65 і натискає на гачок. А він знає, що це кінець. І хоч інче стати об'єктом насмішок, якого з ганьбою вестимуть вулицями. Він воліє радше накласти на себе руки, ніж постати перед судом.
Після падіння Третього Рейху світ усвідомить весь жах нацистських звірств. І хоча спроби вбити Гітлера були невдалими, мужність і рішучість мовників стануть приводом для гордості післявоєнної Німеччини і покажуть світу, що навіть у німецькій армії були люди, які відмовилися піти проти совісті заради свавілля Гітлера. У мороці Третього Рейху лишалися люди, готові з найшляхетніших міркувань повстати і діяти, ризикуючи власним життям.